Всім доброго дня. Як ми і припускали, 8-9 травня дні були дуже тривожні. Ну, Руський мир привітав нас з Днем Перемоги, вірніше, Одеський регіон, багатьма ракетами і десятками повітряних тривог. Одна із ракет попала в торговий центр Рів'єра, і цей центр відвідували багато жителів нашого міста і нашої громади. Слава Богу, для нашої територіальної Южинської громади все обійшлось. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Місто працює в штатному режимі. Буде якась додаткова інформація, я вас обов'язково проінформую. До зустрічі, до завтра. Все буде добре.